Шановні друзі, ми раді вас вітати в матчі за бронзові нагороди Кубку України в дев'ятку. До вашої уваги поєдинок між командами Майфон Черкаси та Штурм Кривий Ріг. Склади команд Штурм Кривий Ріг. Номер перший Валентин Коваль. Під четвертим номером грає Віталій Пляс. П'ятий номер капітан команди Олександр Бухтіяров. Номер восьмий Дмитро Смаглій. Дев'ятий Артем Філін. Десятий Максим Лаврик. Номер одинадцятий Денис Жуматін. Номер дванадцятий Сергій Тимчук. П'ятнадцятий Олександр Хрищенко. Та номер 18 Максим Співак. Склад команди «Майфон Черкаси» виглядає наступним чином. Номер перший Олександр Дяк. Четвертий Дмитро Сухенко. Шостий Юрій Колядко. Сьомий капітан команди Сергій Майчук. Номер восьмий Нікіта Соколовський. Внезапно теж номер восьмий Євген Бобінський. Одинадцятий Дмитро Хохлов. Дванадцятий Євгеній Литовченко. Тринадцятий Павло Скворцов. П'ятнадцятий Олексій Боярчук. Та номер 16 Андрій Горбинко. Приємного перегляду! Що ж, дякую я своєму колезі Ігорю Колодію за оголошення складу. Ну а для вас на цьому поєдинку працюватимуть Богдан Костюк та Ігор Колодій. Здрасте! Ну що ж, в цьому матчі по суті вирішується лише доля бронзу на горах Турнірі, багато все, що уболівальники вважають не надто потрібно, однак на наших турнірах під егідою в дев'ятку матчі за третє місце проводяться постійно. І достатньо часто саме у цих матчах ми з вами стаємо свідками надзвичайно феєричної боротьби. Варто згадати, що ці дві команди вже зустрічалися між собою на стадії групового етапу. І це сталося у завершальному третьому турі. Тоді «Майфон» зумів здобути достатньо несподівано перемогу над «Штурмом» з рахунком 3-2. І саме завдяки тій вікторії команда посіла першу сходинку у квартеті «Б», а «Штурм» задовольнився лише друге місце. А чому неожиданно? Тому що, здавалося, після перших двох турів «Штурм» дві перемоги в двох матчах, команда перебувала на першому місці, а «Майфон» уже встиг оступитися на футбольному клубі «Ауксіліум», якого достатньо впевнено виграв. А там не нічия була? Ні. Ну тоді все правильно говориш, правильно. Ось така одна величка суперечка з моїм колегою. Поки що не можна сказати, що щось екстраординарне відбувається на газоні в дев'ятку арени. Важко якійсь одній з команд віддати, бодай, невеличку територіальну перевагу. «Майфон» намагається більше контролювати м'яч, і здалося мені по попередніх поєдинках, що саме черкащани краще володіють м'ячем. На вищому рівні у них культура пасу, а от «Штурм» все ж таки більше сподівається на якісь фізичні дані. Ну не тільки фізичні дані, беруть вони духом, я би так сказав, напором, характером. Я би в этом поединке на «Штурм» поставив. Ну а там посмотрим, как все будет. Ну що ж, і щоб цікавіше було спостерігати за цим матчем, я би тоді поставив на «Майфон» і подивимося наприкінці поєдинку, чия ставка зіна. Кстати, о ставках, титульный партнер чемпионата в девятку, компания «Фаворит Спорт». Ставки на спорт – это «Фаворит Спорт». В предыдущем поединке, который ты вспоминал, действительно, «Штурму» довольно быстро открыли счет в матче. Уже на второй минуте Александр Хрищенко вывел штурмовиков вперед, однако потом черкасы все больше и больше наращивали давление, смогли забить три гола, которые в итоге, как мы уже вспоминали, принесли команде победу. Тут стоит сказать еще о том, что и «Майфон», и «Штурм» это дебютанты Кубка Украины в девятку. И я думаю, для этих команд будут важны бронзовые награды. Опасно спасает свою команду голкипер «Штурма». И добивание соперника было уже не точно. 17 человек у нас в онлайне, мало. Все, наверное, подбегут к финалу. Ну так, у головному вирішальному матчі сьогодні
Фактично п'ята ювілейна Кубка України в дев'ятку зійдуться одвічні суперки, вже так можна говорити, Донбас Енерго та Символ. І за тим матчем ми справді будемо спостерігати із неабиякою цікавістю. А в нас тим часом Майфон продовжує тиснути на ворота Штурму. Знову ми з вами бачимо, як і у півфінальному поєдинку за участю штурмовиків, що криворіжці відходять до власного штрафного майданчика, обороняються великими силами і в першу чергу роблять ставку на надійного захисту. І Символом, нагадаю, у півфіналі поступилися штурмовики лише 0-1, але якщо поглянути, скільки моментів було у харків'ян, то все могло бути вирішено ще задовго до фінального свистка, а так Символ ускладнив як собі життя, так і попсував нерви власним вболівальникам такої мінімальної перемоги. Адже еще какая интрига в этом поединке, но это, конечно, на мой взгляд, как мне кажется, два вратаря, которые претендуют на то, чтобы стать лучшими в турнире. Это Александр Дюак, Майфон Черкас и Валентин Коваль из Штурма, который получил, по-моему, в прошлом году. Но я могу путать, ладно, здесь не уверен. Действительно, оба голкипера демонстрируют классную игру. Что касается, я могу сказать, за стража ворот Майфона, Донбасс Энерго пусть и пропустил два мяча, но сейва 3-4 сделал такие, что в любой нарезке не стыдно поставить. Ну а щодо Олександра Дяка, то, власне, довгий час цей голкіпер залишався чи не єдиним воротарем у нашому Кубку України в дев'ятку, хто не пропускав голи, і лише наприкінці другого матчу проти Ауксіліума вперше довелося Олександру Дяку діставати м'яч із сітки власних воріт. А щодо Валентина Коваля, я погоджуся з тобою, оскільки якби не він, цілком можливо, що рахунок у протистоянні із Символом був би розгромлений. А так, лише 0-1, і лише на початку другого тайму вдалося забити ось цей єдиний рятівний м'яч харків'янам. А у нас між тим вже половина, практически половина тайма позади, 0-0, осторожничают соперники, непонятно, цена поединка высока, поговорили мы уже о том, что и тем нужно, я думаю, до гола, когда будет первый мяч забит, кто бы его не забил, игра непременно раскроется и начнет быть интересной, более интересной для рядового болельщика. Не проходит здесь передача, значит, за боковую линию выходит. А вот на чужій половині поля виконуватимуть черкащани. Відкоплює м'яч у цю ситуацію п'ятий номер команди. Ну що ж, справді більше володіють м'ячем у стартові хвилини цього двобою саме чемпіони Черкас. І, як я говорив, саме в комбінаційному стилі команди криється їхній цілком можливий секрет до успіху. Ну а Штурм продовжує, справді, великими силами оборонятися, сподіватися на якісь контратаки, на якісь стандарти. І Символом, по суті, навіть стартом не зіграв, оскільки спершу Кельстейн довелося відійти до власного штрафного майданчика. Перший командний фол в пасиві команди Майфон Черкаси. Змушені були відійти до свого штрафного майданчика під тиском з боку харків'ян. Вивести Штурму, фактично весь перший тайм не вилазили з власної половини поля. Однак, певні шанси вже наприкінці поєдинку виникають із рахунку 0-1, але криворіжці мали. І могли розраховувати навіть на серію пенальтів. А нас тим часом пробувають по воротах. Футболісти Штурму в достатньо вигідної позиції. Так, Олександр Дяк цілком можливо і бачив момент удару, але достатньо близько було до воріт і важко було зреагувати, але і не довелося. Ну, а нас тим часом момент для черкащан не пробуває цю ситуації. Микита Соколовський. Знову Валентин Коваль на висоті. Действительно просили друг друга соперники. Одні мали стопроцентну можливість, потім другі. І где-то ігроки, які повинні були рішати ці епізоди, замешкались. І своїми моментами не воспользовались.
8 номер Бабинский, а 5 Соколовский. У нас здесь ошибка в протоколе. Крищенко вернулся на поле, он что ходил в 50. Да нет, вроде такая же прическа была. Выходит на лицевую линию. Аккуратно его так вбрасывает на игру. Крищенко есть отдать на Лаврика. Сам бьет Крищенко и вновь дюа. Это то, о чем мы говорили. О вратарях. Головой зарабатывают штурмовики, не имперские, а криворожские. Давно хотел сказать, все забывал, все вспомнил. И дали свет, пожалуйста. Опасная на сетке. 1-0. Максим Лаврик выводит штурм вперед. Забитим м'ячем у складі команди «Штурм» відзначився номер 10 Максим Лаврик. Рахунок 0-1. На 10-й минуті встречі Назяка у ворот состоялась. Ну і в першому поєдинку на груповому етапі також «Штурм» первым не забивали. Однако вбивать своє преимущество не смогли. Как будет на сей раз? Удар Коваль спасает. Мяч возвращается к сопернику, атака развивается вторым темпом, передача на левый фланг. Похоже, разозлил хорошенько так Черкащан пропущенный мяч, а здесь набирает. Нет, уже не набирает. 11 номер Жуматин, хороший дальний удар у этого игрока. Он все-все пытался в первом поединке. Нанес ударов 10, но зато 11 оказался точным в зале дистанции. Здесь 3-3, может быть, кто-то и придумает. Калятка бьет! Ой-ой-ой! Буфонище! Ну що ж, продовжує творити диван на останньому рубежі Валентин Коваль. Поки що саме він виграє у нашій такій своєрідній заочній конкуренції звання найкращого кіпера турніру. І якщо продовжить він діяти в такому ж дусі, то не виключно, що і йому дістанеться цей приз. Ну, і також варто відзначити боротьбу за звання найкращого бомбардира турніру. Так, у фіналі ми з вами побачимо і Віталія Нестерука, і Юрія Сагайдачного, і Символа, та Донбас Енерго. Однак ці двоє футболістів поки що відстають від Романа Обіходенка, який 5 минутний перерив. За 3 поєдинки у складі ФК «Ауксіліум», ну а власним часом невеличка пауза у грі, хвилинний тайм-аут, вирішують взяти штурмовики. Да, не, по-моему, не хочеш углового, да? Пол, ходи. Ні. А ще два коментатора. А ще два коментатора. Ну, це типу вирішальний матч. Це вищий рівень. Ну так сядь, чи ти ходиш? Все, я тебе даю тайм-аут. Я, правда, деньги платил. Ну то таке. Команди повертаються на газон в 9-ту арени. Результат 0-1 за трішки більше, ніж 3 хвилини до кінця першого тайму. Штурм попереду. І в цілому це повторить. Тоді у попередньому матчі за участі цих команд на групповому етапі, але тоді достатньо швидко Черкащани і зрівняли рахунок і одразу ж вийшли вперед. Якщо мені не зраджує пам'ять. Не зраджує. Дійсно, тобі не зміняє пам'ять. Чуть я подзавис, переводил. Но у меня бывает такое, я украинское слово знаю, а по-русски не знаю. Хотя сам молдаванин, да, правильно мне здесь из паспортного стола подсказывают. И фейерплей возвращает мяч сопернику Жуматин. Аплодисменты. 3 минуты у нас остается до окончания первой половины. Ну, нужно сказать, корректная игра. Надеюсь, я не сглажу. За последние 3 минуты дали удар перед собой. Мяч отбивает Коваль. Но догоняет его. Сзади арбитр там ведет счет. Но здесь немного напортачил, что называется, вратарь. Разыгран угловой. И ничем эта атака не заканчивается.
А я вже все вийшов. Контролюють м'яч на чужій половині поля, штурм Локеї. Це справді достатньо рідкісне явище, як у цьому матчі, та й загалом на турнірі. Як я говорив, штурм Локеї все ж таки краще грає другим номером, діючи надійно та організовано в захисті, і при цьому демонструючи швидкі блискавичні контратаки. І одна із таких швидких комбінацій якраз і завершилася взяттям гори на 10-й хвилині. Ще раз нагадаю, забив Максим Лаврик, і для нього це вже другий гол на нашому турнірі. Ще на груповому етапі він також забивав. Не покинув м'яч переділи поля. Майкон починає атаку зі своєї половини. Є забігання. По лівому флангу на дальню штангу нужно отдавати, но вновь Коваль вмешивается. Тимчук. А кому? А как? Почему не будет вредили? Я понял. А Коваль? Коваль на замене. А Тимчук первый матч? Все матчи. Друзья, к нам подошел администратор Криворожского чемпионата. И оказывается, мы Коваля уже чуть ли не лучшим голкипером хотели делать. А вот не стоял, все матчи Тимчук стоял. Ну, такое бывает. Приносим свои извинения. Все, Сергей Тимчук зафиксировал. У фінальному поєдинку за участю штурму на метах зібрали дані таку сумнів, чи це справді Коваль на воротах, оскільки помітив я футболіста на банці з першим номером на спині, і все ж таки по ходу матчу я почав виправлятися, називати голкіпера штурму все ж таки Тимчуком. Однак лише зараз ми вже зі 100% впевненістю знаємо, хто все ж таки претендує на звання найкращого кіпера. Ну, як говориться, правда навсегда проб'ється, і що? Братьям за правду рассказывал Бодров, помнишь? Когда с американцем сидел. Так, у нас последние 10 секунд. Состоится ли удар по воротам? Нарушение правил. Штрафной, наверное, пробьется. И после а уже разыграли быстро штурмовики и звучит сирена. Перерыв. Там не минуты. Дортмундская Боруссия зрительная. Это. Да, ну. Выиграй. Криштиану. 2-0. Уже мы сказали. Да. Все, мы уже решили этот вопрос. Ну а что в чате написали, я считаю, никто не пишет. Ну да, так. Первый раз два дизлайка схватили. Но один написал в авиалиге второе место, а не третье. То походу я там. А кто еще один дизлайк поставил, я не знаю. Я всех разорву, чтобы всем поставил. Ты знаешь, что я пока Не, подкасты. Да. Вот же сидим сейчас на товаре, сидит машина, слышит. Подбираться. Лунає все ж таки арбітра, і врешті-решт розпочинається другий тайм у матчі за третє місце між штурмом та Майфоном. Наразі попереду Криворіжці з рахунком 1-0. Максим Лаврик, 10-й номер команди, на 10-й хвилині забив поки що єдиний гол у цій зустрічі. І говорили ми про те, що обидві ці команди вперше приймають участь у нашому Кубку України в дев'ятку, але варто також згадати, що якщо штурм уже постійний учасник Криворізької суперліги і достатньо довго, декілька сезонів команда йшла до омріяного золота, то для Майфона це перша спроба, яка відразу
стала удачною, оскільки лише перед цим сезоном команда заявилася і відразу з сходу здобула чемпіонство, і при цьому у Кубку України відверто не посезонно дійшли до півфіналу, тепер зберігають шанси на бронзу, тож достатньо стрімко розвивається історія Майфона у чемпіонаті в дев'ятку. Ну, в принципі, удачним дебют іменно на Кубку України можна і для Штурма считати. Дебютанты, они долго шли к этому чемпионству. Это все равно, что на стыке 2000-х Шахтер ввязался в борьбу с киевским Динамо. Точно так же и Штурм, Металлург. Ну, Штурм в этом случае, в этом контексте, Шахтер, а Металлург такой себе непобедимое Динамо. Ну то, не это. Это так, как мы знаем, довольно-таки победимое Динамо. Но не будем о грустном, сосредоточимся. На поединке старается Майфон как можно скорее сравнять цифру на табло. Активно команда начала вторую 23 минутку, но пока неплохо Штурм обороняется. Его все с Лаврик опережает соперника. Перемяч у своей команды оставляет, зарабатывая аут. Можно еще сказать о том, что ключевым фактором Лаврик пробивает. На месте ключевым фактором может стать в конструкции поединка усталость. Все-таки набегали сегодня команды. Ты говорил, что Штурм больше везет физик, больше превосходит соперника именно физически. Но как бы черкащане не просели там в последние минут 5, если счет будет 1-0, им надо будет активно идти вперед, а соперника просто перекусит на контратаке. Якщо говорити про попередні поєдинки, то ось такого своєрідного просідання у фізичних кондиціях Майфона ми не спостерігали, тому є у мене така підозра, що вистачить черкащан на весь поєдинок, і врешті-решт, якщо потрібно буде забивати голи, то команда зможе додати і як мінімум шанси біло-помаранчеві будуть створити. Ну а тим часом заробляють достатньо небезпечні штрафний футболісти Штурма біля м'яча. Денис Шуматін вже неодноразово він пробував з цієї точки і пробуває цього разу і влучає у площину воріт, що не часто трапляється із 11-го номером Штурма. На місці Олександр Дяхів, отримує час на контратаку футболіста Майфона. Ні, не проходить після передачі Дмитра Сипенка і пробувається Лаврик. Голову м'яч у сіті! Максим Лаврик 0-2. Ну що ж, криворіжці подвоюють свою перевагу і дубль. Дубль на рахунку Максима Лаврика. Обалдеть! Это было невероятно! Прошел одного, второго, третьего. Да я в фифе, когда беру, к Роналду бегу, так и то не получается. А тут человек на три, настоящий футбол. Ну или Месси, там я не знаю, кому кто больше нравится. Объявите. Дублем у складі Штурма відзначився номер 10 Максим Лаврик. Рахунок 0-2. Конечно, заслуженные аплодисменты. Может быть, ну, один из претендентов на пол турнира, скажу я так. И вот 2-0, пожалуйста. Ну що ж, ситуація значно ускладнюється для Майфону. Команді мало того, що потрібно справитися якось із цим окриленим Штурмом, так ще самим потрібно забувати двічі. Поки що команда Штурму діє практично безпомилково, і якщо ось ця оборона лише одного разу капітулювала проти символа, то чи вдасться Майфону взагалі пробити такий захист? Ще на чужій половині поля Юрій Колядко. Розрізна передача в напрямку Андрія Горбинка. Колядко. У нього є в арсеналі потужний удар, однак тримає його праву ногу. Суперник і відразу Майфон скорочує відставання у рахунку. Ось так от і інтрига. У матчі за бронзу живе і далі Андрій Горбинко. Визначається голом, і для нього це вже друге взяття в борі на нашому турнірі. Я хотел сказать о том, что как нейтральным болельщикам нам бы хотелось, чтобы интрижка какая-то возникла, возобновилась, и вот она, собственно говоря, и возобновилась. Гол у складе команды Майфон забив номер 16 Андрей Горбенко. Рахунок 1-2. Недолго.
Рога радовались представители Кривого Рога довольно-таки быстро. Оранжево-белые нашли чем ответить. Ну и удар был такой, что не берущий. Не так, как по мне, Тымчук не мог это достать по такой траектории какой-то. Ну аккурат под штангу. Как говорится, как дети в школу. Тымчук далеко вперед. Это удар по воротам. Для любителей статистики, как говорится, зачтем. Удар форт со своей половины. Ну, для Дяка это даже не семечки, я даже не знаю, что. Легко управляет там с этим полударом, полунарезом. Перехват, Жуматин идет вперед. Падение. Нужно подниматься, показывает арбитр. Не было там нарушения. Горбинка. Горбинка передача направо. Будет удар. Есть возможность за ударом. Мяч попадает в руку. Это пенальти. На точку указывают арбитра, игроки Черкас требуют красный свет показать, но арбитр забыл карточки в машине, сегодня ехал на троллейбусе, поэтому без красной. В стиральной машине, так, внимание, пенальти. Пробивает Евгений Бабинский. А решение, это Юрий Калятко, 2-2. Рахунок зрения номер 6 у складі команди Майфон Ігор Колядко. Ну що ж, ось так от за лічені хвилини Майфону вдається закамбачити з рахунку 0-2. Безумовно, жодних сумнівів у тому, що пенальті була призначена легітимно. Справді, рука мала місце і вона завадила м'ячу потрапити до площини виїзд Сергія Тимчука, і дуже-дуже чітко реалізував цю пенальті Юрій Колядко. Ну а тим часом Штурм виконує штрафний, біля м'яча Співак, пробиває Максим Співак. Не доходить удар, говорить суперник, і набирає тут швидкість від Майфона. Прекрасна передача, потрібно реалізовувати такі моменти. М'яч усіці, забиває. Забиває Олексій Боярчук, і це так камбек від Черкас. 0-2 за декілька хвилин, 3-2. Неймовірний поєдинок. Я, мабуть, вынужден признать свою ошибку, что касается физических кондиций. 0-2, 3-2, пожалуйста, 6 минут еще играть. И мне кажется, нужен тайм-аут Штурму, как-то подсобраться, скоро финальные минуты. Соперник сейчас явно окрылен, как говорится, на кураже. Гол у складі команди Майфон забив номер 15 Олексій Боярчук. Рахунок 3-2. Не сложно вже, наверное, спрогнозировать, чем здесь все закончится. И мяч под куполом, 9,5 пролетает. Здесь первый нанесли Виталий Пляс. А вот для Штурма. Нужно штурмовикам соорудить какой-то ответ. Имперские штурмовики соорудили бы звезду смерти, а криворусским нужно соорудить ответ черкащанам. Но такая шутка пол в первом тайме, во втором. Генеральный партнер чемпионата в девятку компания Европаб. Европаб — это футбольная экипировка по доступным ценам. А для всех участников нашего турнира действует специальное предложение, узнать которое можете организаторам чемпионата ваших городов. Опасно! Пришлось не ускориться! Що ж, не вдається реалізувати цей по-справжньому 100% шанс футболістам Майфону. І тут, напевно, вже потрібно питати Штурм, як команда, ведучи 0-2, настільки повірила у свій успіх, що за декілька хвилин пустили тричі власні ворота. Я думаю, ми можемо задати цей вопрос Полтавській Ворсклі, Донецькому Шахтеру, Київському Динамо, Криворожському Штурму. Як ведя 2-0, Ворскла 1-0? За считанные минуты пропустить три гола. Вот это три! Крещенко, вот это бай! Ну що ж, Олександр Хрищенко ось таким от потужним ударом під перекладину зрівнює рахунок за 4,5 хвилини до фінальної сирени. І справді, що за матч ми з вами спостерігаємо?
Сподіваємося, що і в фіналі ми з вами бачимо щось схоже. Однак там, швидше за все, ми будемо спостерігати гру нервів. І не надто високу результативність, а от тут команди б'ють на куражі обидві. І все це лише сприяє феєричності в цьому поєдинку. Олександр. Рахунок зрівнює номер 15 у складі команди «Штурм» Олександр Хрищенко. Дійсно, события розвиваються стрімительно. І от болельщики, які відключились, був ще 2-0 в пользу «Штурма», болельщики повертаються, тут уже 3-3. Тому не можна покидати трибуни раніше времени. Так і може случиться. Или болельщики, которые уходили, могут уйти, а у нас здесь будет 6-6. Они потом вернутся, может быть, на фарт яркого атакующего футбола. У нас «Штурм» на половине поля соперника, передача назад. Лаврик, ну, наверное, один из лучших, если не лучший игрок в матче, в своей команде так точно. Оформил дубль, второй гол. А ты вовсе великолепен, и в отборе проход номер 2 от Лаврика. Ну а да, это уже тщеславие, тщеславие. Хотел повторить, второй забить, а были варианты справа-слева. Справді, дещо занадто егоїстично зіграв Максим Лаврик. І врешті-решт рахунок залишається 3-3, менш ніж за 3 хвилини до кінця основного часу. І продовжують атакувати як одна, так і інша команда. Можна було спрогнозувати, що у ці завершальні хвилини дещо обережніше почнуть діяти колективи, очікуючи вже на серію пенальті. Однак ні, і криворіжці, і черкащани намагаються вирвати Вікторію ще в основний час, не доводячи справу до футбольної лотереї. Олександр Дяк. Через пас виходить з оборони черкащани, однак не вдається цього організувати. Кріченко по животу сопернику, запрещений прийом. Ну ладно, шучу, правилами не запрещено. Я тільки що подумав, що дійсно ще можуть бути пенальті. 3-3, ще й пенальті. Какая драма и трагедия, но до этого рано. Еще 2 минуты, уже чуть менее 2 минут у нас остается для того, чтобы выявить победителя. Вот так, крайне неточно оказывается этот выстрел. И чувствуется, что подустали немного, ну как мне кажется. Я говорил, что не устали «Штурм», а вот именно чувствуется, что «Штурм» как раз таки подустал. И Крищенко, который отдыхал, вот здесь вышел, все равно с этим народом. Передача в центр, черкасовой атаки, дальше направо, прострел, выходит из ворот Имчук, вручает свою команду, атака вторым темпом, Сухенко, сейчас возможность для удара, бьет, и точно недалеко от штанги мяч проходит, уже минута у нас остается, бросает Имчук мяч далеко вперед, Лаврин прокатывается мимо него соперник, мяч выходит за боковую линию. За боковое оранжево-белое ведут мяч в игру. Они уже, собственно говоря, это сделали. Передача налево. Бабинский здесь встречает. Жуматин своего оппонента бьет. Жуматин. Но на сей раз удар у 11-го номера не получается. Дяк бросает мяч точно. Перевод направо. Шикарно. Почти как Ракитский налево. Опасный момент. Выходит мяч за боковую линию. Остается 44 секунды для того, чтобы узнать, будет ли победитель в основное время. И все-таки все закончится футбольной лотереей. Вот это Гатузо выцарапывает мяч Дженеро. Не проходит эта передача. И удар не проходит. Лаврик, Хрищенко. Здесь могут что-то придумать. Лаврик набирает скорость. Нужно отдавать Хрищенко. Лаврик и не думает этого делать. Завязался он. И здесь уже взаимные толчки, толкания. Наверное, все-таки правильно сказать толкание. И последняя атака, одна из последних. Перехватывает мяч Жуматин. Жуматин сам решается на удар. А если бы забил, есть у Черкас 10 минут для того, чтобы организовать свой ответ. Калятка идет вперед. Калятка, калятка, 5 секунд. Калятка. Все, пенальти. Що ж, от ми з вами і дійшли до найсмачнішого у цьому поєдинку. І такий драматичний матч із такою кількістю феєричних голів просто не міг не закінчитися настільки драматично, як і відбувався. Ну що ж, 3-3, серія пенальтів по 3 удари. Виконуватимуть із точки гравці обох колективів. І наразі у нас невеличкий відпочинок. Після такого матчу так потрібно перевести дух і вже тоді перейти до вирішальної миті, моменту істини.
Не пенальти. Не, вообще иногда три тайма играют. Судороги сводят, надо дальше подумать. Ты ж так не перенапрягайся, бо ты ж пятнами покрився. А вот дайте. Ну и пятнами. А банкет, ну я не знаю, я жду, я вижу. Не, тебе на банкет нельзя. Еще завтра день надо отработать. А что, завтра ничего не будет? Вообще ничего. Чё? Только вечером еще одна пьянка. Да? Да. А, завтра выходной. Я даже не ведусь. Не, ну вести можно. Чтобы если чуть аккуратно. Я что, чуть-чуть из-за чертаться, я для совсем отнялся. Все, отошел, отошел. Мы в синем как раз под штурм. Ну, я что? Я звоню тебе, а? Пожалуйста, я тебе запрещаю. Ваши прогнозы на финал. Да все, все, не надо, Юра, выключи. Короче, по удару. Да. Ну что ж, друзья, говорили мы о том, что, возможно, решается титул лучшего голкипера турнира в матче за третье место. Мы посмотрим еще на финал. А что может быть лучшее решение, чем после матча в пенальти? Однако майфон полевого игрока стоит в ворот. Крищенко, первый удар. 1-0. Справим, вот это Сокуловский закричал в ворота майфону. Ми знаємо, ми з чим пов'язана ось така заміна воротаря саме на сері. Можливо, краща реакція саме у Сокуловську. Це з вами ми дізнаємося лише дещо згодом. Ну а поки що пробиватиме Юрій Колядко. Юрій Колядко пробиває, забиває також 1-1. Торн по перекладиной на сетке. Забивает Артем Филин 2-1. Девушка, девушка, а можно вас попросить, отойдите с флагом, а то не видно в финале. А вы можете говорить. Вот я девушка сказал, куда я... Ну, что ж, часом Евгений Литовченко пробуватиме по воротах. Литовченко, ты чутинчик, дуэль. И перекладина. Ну что ж ты будешь робити? Не фар для майфона и... Все залежатиме зараз від удару Дениса Жуматіна. Где-то в этот момент икнул один Роберто Баджо, ну а Денис Жуматін може все решить. Тишина в студії, як говорить Якубович. Удар в упаску в этот мяч! Ну, это... Я не знаю, що треба буде зробити фіналу, щоб це все переплюнути. Справді, Микита Соколовський зберігає шанси для своєї команди. І тепер... Футболістам майфону потрібно забивати. І сам Микита Соколовський підходить до точки. Що ж, напруга досягає свого апогею. Соколовський проти Тимчука. Удар і часиці. Продовжуємо нашу серію. Ну, друзі, як часто буває в футболі, Максим Лаврик подходить з м'ячом. Я вспомнив тут Роберто Баджо. Лучше в основному рівні. Фіналь. І дуже велика відповідальність. Майко! Удар! 5-5 уже в серии, да? Уже
Та ні, в серії рахунок 3-2. А, так, так. Вже пам'ять, ну а до точки підходить 16-й номер, Горбенко. Горбенко забиває! 3-3. І на цьому наш вечір таке продовжується. Складі, фінал. Просто не зрозуміло, що має бути в фіналі. Наш вечір дійсно вже давно не томний, а гарячий. У м'ячах Максим Стива. Зараз до забитого серія у нас проходит. Так, пробивай Стива, забивай Ванини. Вот это помпезный гол. Ну що, сьогодні перекладено на боці штурму, а хто буде на боці Майфону? Можливо, своїми силами вдасться вирвати Вікторію. Але для цього потрібно реалізовувати цю пенальті біля м'яча. Сухенко удар! І м'яч у сітці 4-4. Ні, це дуже 5. Ні, це 4. Так? А, я лишнього співака поставив. А у нас еще один удар будет, удар! И снова удается технично развести голкипера. Там мяч по разным кутам, футболистам штурму. И до мяча подходит Олексій Боярчук. Така відповідальність на 15-му номері. Результат. Уже 5-4 на колись штурма. Боярчук. Удар по воротах і Тимчук. Тимчук виграє бронзу для штурма. Ну що ж, криворіжці в лотері бронзових нагород. А Майфону ми дякуємо за цю гру. Просто неймовірний матч. І ми з усім нетерпінням очікуємо вже на фінальний поєдинок між Донбасенерго та Символ. Для вас цей поєдинок коментували Богдан Костюк та Ігор Каладій. Всього доброго! Нет, да,
Дипломом за участие награждается чемпион Запорожья Суспільна взаимопомощь. Где-то ребята не должны, не реализовали эти моменты, хотя же тоже уехали. Также дипломом за участие награждается чемпион Львова Галицкая Злоба. Дипломом за участие награждается чемпион Черкас Майфлон. Эта команда осталась приятной, впечатление настроение не потеряли, это самое главное. Вот сейчас у нас еще одна будет индивидуальная награда, но это уже больше касается структуры, наверное, чемпионата, турнира, тех людей, которые организовывают весь этот праздник и повсеместно в городах, и в целом. Лучший работник года чемпионата в девятку Василий Седалов, город Львов. Они тоже присутствуют, да? И представителей Львова нет, но передадим тоже по почте. Ну а теперь переходим к медалям самого разного достоинства. Начнем, конечно, с бронзы. Третье место, первый раз на турнире, первый раз чемпион. Я понимаю, прикольно, первый раз вижу, чтобы в кубках медали люди получали. Ну, нормально. Замерзли, понятно, дело. Я не устану повторять, что это был просто сумасшедший финал, и где-то, насколько я знаю, Харьков ради этого матча и ехал, все затевалось, соперники были достойны друг друга, но, к сожалению, команда уступила, тем не менее, боролась до конца и заслужила на аплодисменты от соперника и от всех. Thank you.
Не сложно.